спам, Саш Коста! Попереду Емільця і Путінов. Далі. І третім Гомозові Олександр Бородай. Олександр Бородай другий. Попереду заключне коло. Так, першим на лінії фінішу Бобі Мільця Кутніло під номером 7. Далі Олександр Бородай, 2 очка в актив колективу. Чекаємо на 12-й заїзд. У ньому беруть участь по другій четвертій доріжці наші гості, спортсмени команди «Мегалада» міста Тольятті. Під номером 2 Олег Безщаснов і під номером 5 Роман Іванов. І у складі команди, «Шахтар Червоноград». Відповідно, під номером 12 та номером 9 Володимир Добінін і Томаш Жановський. Жановський попереду. Ох, як небезпечно. Рухався. Далі Іванов. Все спокійно у нас. Олег Безщаснов допустив падіння. Жановський, Іванов і Дубіні. Заключне коло! І підводимо підсумки! Підсумки 12-го заїзду! Першим на лінії фінішу був Томаш Жановський. Далі фінішував Роман Іванов 2. Володимир Дубінін 1 очко. 4-2 у заїзді. 30-42 попереду команда «Шахтар».